всередині стоїть така голка, або це казьонник, всередині стоїть голка. Міна складається з самої основи зривателя і вишибного патрону, на якому є капсула. Коли вкидується, він накалюється на голку, виходить, ну, щось подібне до мисливської рушниці. Тобто проколюється капсуль, зривається порох, загорається основна частина пороху і міна вилітає. В середині міни знаходиться вибухова речовина. Її при своєобразному такому фізичному навантаженні, коли вона летить, спрацьовує механізм в середині міни. І коли вона вже приземляється, удар об взриватель, і вона взривається. Інколи міни буває, що застряють. Чому застряють? Декілька є факторів. Останній раз застряла тут всередині. Вона не вилетіла. Тобто кожна міна, вона взводиться. Як взводиться? Ну, якщо всі бачили американські фільми, де герої так клац, чеку висмикнули, гранати кинули. Тобто на міні є точно така ж сама чека. Без неї, якщо її не висмикнути, міна не спрацює. Вона спрацює, але не так потужно. У нас застряла міна. Чому застряла? Застряла там, тому що втрапив шматочок пластику. Розумієте? Вона не дійшла до казенної частини і не вистрілила. Це називається на, скажімо, на такому жаргоні військовому аборт. Чому аборт? Бо потрібно її якось дістати. Але ж вона вже без чеки. І потрібно якось акуратненько так нахилити міномет і тут людині спіймати її, міну, щоб вона десь не цокнула, не десь що. Є іще пілот дрона. Пілот дрона мені по рації передає дані, я приймаю, віддаю командиру, і він одразу розраховує. Розумієте, розраховує, тому що інколи після кожного пострілу потрібно доводити міномет, рахувати по-іншому, рахувати знову. Це як в артилерії. Знати, як користуватися бусоллю, наприклад. Розумієте, як навести міномет, як скоригувати його. Тобто це все мусить робитися в якісь лічені секунди. І якщо ворог піднімає дрон і бачить, що розрахунок готується, то одразу буде щось прилітати. А так як у цього розрахунка немає такого місця, де то вони ж не піхота, вони мобільні, вони не мають ні окопів, ні бліндажів. Вчора сюди були серйозні прильоти, вони виманювали нашу артилерію, яка стоїть. Вони постійно це роблять, це така артилерійська дуель. Ми теж така своєобразна артилерія, але ми молодші брати. Взагалі у світі існує три види мінометів. 60-ка, 82-ка і 120-й міномет. Є ще міномети, які встановлюються на транспортні засоби. Так, є, але це країни НАТО взагалі-то. І дуже добре, що ними не володіють наші вороги, бо це було б дуже погано. Міномет – така цікава зброя, але за нею постійно полюють. Коли розрахунок приїжджає на місце, його ніхто не чує і не бачить ще. Бо він невеликий, розумієте, мало людей, але вже коли він починає працювати. Скрутили скоренько це все, переїхали в інше місце. Але є така небезпека, бо якщо тебе, скажімо так, спалили, виявили, туди прилітає все, що завгодно. Все, чим тільки можуть вони накрити. Від СПГ до навіть градів. Для них це не є проблема вкинути навіть касету граду, щоб тільки подавити міномет. Він може наробити стільки їм неприємностей. Міномет потрібно кожного разу підводити. Після кожного пострілу він трішки може зміщуватися. А це трішки, навіть 1 градус, 2 градуси. Звичайно, на 3-4 кілометри так діє на траєкторію польоту міни. Якщо це 82-й, а
зверху на 2 кілометрах долетить міна, інші потоки повітря, зовсім інші, вони можуть навіть рухатися в іншому напрямку, то там ну, треба розраховувати, треба це все врахувати. І взагалі це цікаво, розумієте, цікаво, бо є можливість, мабуть, якогось екстриму. Коли нас обстрілювали, це найпаскудніша річ, якщо чесно, міни свистять. Дуже так неприємно до ворога, насправді, дуже близько. Те, що його не чути, це тільки заслуга наших бійців, не тільки наших бійців, а всіх бригад, які стоять тут, всіх батальйонів.